В Україні 10 ранку. Що відбувається на полі бою та як живе країна в умовах війни? Від журналістів «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Сьогодні зранку Запоріжжя зазнало масованої атаки КАБами. Не менше десятка вибухів пролунало у різних районах міста. Вже відомо про 7 постраждалих. Це 2 чоловіків та 5 жінок, 3 з них у лікарні. Майже геть зруйнована багатоповерхівка, близько 10 пошкоджених та зо 1,5 десятка розбитих будинків у приватному секторі. Біля одного з місць влучань перебуває наш кореспондент Андрій Пощів. Андрію, вітаю. Чи вдалося знайти живих людей у розбитих будинках? Вітаю, Юлію. Так, ми зараз у середмісті перебуваємо біля 4-поверхівки, в яку, як припускають, влучила російська авіабомба і геть зруйнувала під'їзд. Ще одна вкотилася поруч з гаражами, по гаражах, точніше. І зараз тут триває розвір завалів. Склався під'їзд, її постраждали, жінка жива, відповідає, зараз її деблокують. Що іще, хто інше? Три особи було оказана допомога, швидкою допомогою легкі, вони роз'їхались. Після понад годинної рятувальної операції жінку вдалося дістати з руїн та передати медикам. Ось кадри її порятунку. Всього нам відомо про 6 поранених людей, 2 з яких госпіталізовані до обласної та міської лікарні безпосередньо. Мешканці сусідніх під'їздів намагаються бодай якось дати раду лихові. Ось пані Наталія підмітає уламки скла. Певна, її рятувало те, що, почувши перші вибухи, вона сховалась у коридорі. Спочатку далеко було, а потім тут репнуло, а я отут лежав на полі. Це вас врятувало, може? Так, двері прогнулись. На тепер вже відомо про 11 постраждалих від цієї атаки. Нагадаю, що перший удар КАБами по Запоріжжю від початку Великої війни росіяни здійснили у ніч проти понеділка, по тому щоночі вдаряли ще тричі. І ось за тиждень завдали масованого удару щонайменше 13 КАБами. І на цьому поки що все, Юлія. Дякую, Андрію. Це був наш власний кореспондент Андрій Пощів із наслідками масованого бомбардування Запоріжжя. А ми продовжуємо. Суми у скорботі. Сьогодні і завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими від російської атаки на лікарню. Вона забрала життя одразу 10 людей. Ще 22 цивільних зазнали поранень. 15 з них госпіталізовані, 5 у важкому стані. Це останні дані від обласної військової адміністрації. Усіх пацієнтів з пошкодженої ворогом лікарні евакуювали в інші медзаклади. Їх понад 100. По лікарні у Сумах ворог напередодні завдав подвійного удару безпілотниками. Момент влучання – другого потрапив на відео. Швидка карета! За даними МВС, першим ударом було зруйноване перекриття кількох поверхів медзакладу. Куди ж рятувальники і правоохоронці прибули на місце та почали евакуацію пацієнтів, окупанти атакували повторно. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Також серед жертв є медсестра, зауважили у МОЗі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що один з дронів влучив поряд з лікарнею між 2 п'ятиповерхівками. Там уже зайнялася пожежа, жителі цих будинків евакуювали. І на Херсонщині зросла кількість загиблих і поранених через російські удари по цивільних. Убиті 4 людей, 10 постраждали. Оновлені дані опублікував очільник ОВА Олександр Прокудін. Серед загиблих – літні жителі Новодмитрівки. Їхнє село напередодні ворог накрив вогнем артилерії. Дідусь помер одразу, бабусю з вибуховими травмами та ампутованими ногами встигли доправити до лікарні, але її стан був дуже важкий, вона теж не вижила. Що ж до поранених, 6 з передмістя Херсона. У всіх вибухові травми та уламкові поранення. Стан 68-річного чоловіка і 85-річної жінки – важкий. Усього ж за добу на Херсонщині від російського вогню здригалися понад 20 населених пунктів. Серед іншого пошкоджено багатоповерхівку, 30 приватних будинків та заклад культури.
А далі покажемо, який вигляд має одна з найгарячіших точок на мапі Донбасу. Це Торецьк. Свіжі кадри з міста Привида, зняті з висоти пташиного лету, опублікували військові бригади Нацполіції «Лють». Понівечені або геть зруйновані будинки, подекуди палахкотять пожежі. Здається, тут більше немає життя, але ще близько 1700 цивільних, за даними місцевої ОВА, лишаються в Торецьку. Тоді як російська армія, намагаючись захопити місто, рівняє його з землею. Сотні снарядів та мін, десятки авіабомб, нескінченну кількість FPV-дронів ворог запускає по Торецьку щодня, зазначають в описі до відео бійці поліцейської бригади «Лють». І підкреслюють, далі цитата, «наша лють з кожним днем стає ще більшою». Найжахливіші злочини стаються, коли світ мовчить. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. У 83-ті роковини трагедії у Бабиному Яру він згадав жертв нацистів. За два дні, 29 і 30 вересня 1941 року, тільки у Києві були вбиті понад 30 тисяч євреїв. Тобто знищено фактично усю єврейську спільноту Києва і навіть тих, хто намагався їх врятувати. Загалом за цей час нацистської окупації у Бабиному Яру страчено близько 100 тисяч людей. Тож Бабин Яр, наголошує президент, наочний доказ звірства, на яке спроможні режими на чолі з вождями, що тримаються на залякуванні та насильстві. Бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які нині боронять країну на Донеччині, вдруге відпрацювали на фактично саморобній бойовій машині «Партизан». Складали її самостійно, тепер думають, як покращити. І вже успішно гатять з неї по російських позиціях. Презентація бойового ноу-хау далі у сюжеті. Знайомтесь, це експериментальна, такі самі бійці називають, бойова машина «Партизан». У військові 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» зробили самотужки. Збирали з того, що відібрали у росіян. Напрямні труби і запчастини у «Партизані» з кількох ворожих бойових машин, які холодноярівці відбили ще у 2022-му. Волонтери також допомогли, зварили для бійців саму конструкцію установки. Таке додаткове, скажімо, оснащення холодноярівці сконструювали нещодавно і вже вдруге відпрацьовують на ній по ворожих посадках. Вийшло зробити таку цікаву машину, яка показує на даний момент дуже хороші результати. По-перше, я здивований її кучністю та дальність, по-перше, дозволяє працювати звичайними РСами від БМ-21 на дальність 16-18 кілометрів. Тієї ночі відпрацювали на відмінно, розповідають воїни. Задоволено переглядають, як красиво гатить їхній партизан. Ми працювали по Одранівці і по Миколаївці другій. Там найчастіше сидять ворожі мінометчики і ворожі пілоти, як і в ПІВІ, так і просто пілоти, які ведуть розвідку наших позицій. Так як на даний момент найбільший такий великий урон для нашої піхоти – це йдуть скиди з мавіків і плюс робота ворожих і в ПІВІ. Результати роботи розвідуватимуть вже наступного дня, але вже зараз упевнені – влучили куди треба. Партизан, переконані, знову не підвів. По-перше, це була друга вже стрільба з партизана. Він показав хороший результат. Погодні умови нас не підвели, був слабий вітер, було влучання в район цілі. Із 6-3 снаряди в районі цілі лягли дуже кучно. Якраз в тій лісосмузі, де знаходяться ворожі пілоти і мінометчики. Військові ж зараз цю машину експеримент вдосконалюють, а після такого тюнінгу планують зробити ще одну. Адже вона має кілька переваг у порівнянні зі звичайним градом. Вона скритніша, її легше було замаскувати. Тому ми можемо ближче під'їхати до лінії розмежування з ворогом і нанести враження більш вглиб йому. Зараз ми працювали на 17 кілометрів. Це, по суті, вже тили противника. Тієї ночі холодноярівці розтрощили позиції росіян, та й самих росіян трохи поменшало. Точної кількості не підраховували. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».
знищили бронетанкову колону та поповнили обмінний фонд окупантами. У Нацгвардії показали відео успішної роботи бійців 15-ї бригади оперативного призначення «Карадах», яка тримає оборону околиць Селидового на Покровському напрямку. Штурмувати їхні позиції росіяни спробували суботнім ранком. Задіяли танк, дві бронемашини та багі з піхотою. І жорстко поплатилися. Українські військові утилізували усю техніку та частину окупантів, інших взяли в полон. Загалом минулої доби, за даними Генштабу, ліквідовано 1170 російських загарбників. Знищено майже 300 одиниць озброєння і техніки ворога. Зокрема, 9 танків, понад 60 артилерійських систем, 1 РСЗВ та 1 засіб ППО. Вони не мають більше власних помешкань, їхнє житло зруйнували росіяни, більшість із них не мають рідних. На Прикарпатті благодійна організація «Карітас» спільно з австрійськими партнерами відкрила будинок для літніх людей, яких евакуюють із зони бойових дій. Прихисток тут уже знайшли 30 стареньких. Як облаштувалися на новому місці та про що мріють ті, кого росіяни на схилі літ залишили буквально без нічого. Далі у сюжеті. Я залишилась в селі одна. Приїхали наші хлопці за СБУ. Вони мене знали. Вони кажуть, тьотя Катя, виїжджайте. Катерині Олексіївні 73. З рідного села Калинова, що на Донеччині, жінка виїхала у травні цього року. Де мене зустріли з теплом. Я дуже скучала. А тепер я вже звикла тут. Я попала в рай. Тому що тут немає вибухів. Тут чисто, є де помитися, є де покупатися. Я не думала, що такий прихисток є. Кілька тижнів тому вона отримала фото своєї знищеної домівки. Це наше село розбите, вже хата моя тут, одні руїни. У цьому будинку для літніх людей пані Катерина зустріла свою давню приятельку, з якою не бачилася 20 років. З Новогрудівки нас вивезли воєнні. От. А тоді їхала поїздом безплатним, ось приїхала, зустріли мене. 69-річна Лідія Васильівна із Миколаївки, що неподалік Покровська. Росіяни знищили у неї все, що наживала роками. Домівки нема, нічого нема. У мене тут Катя, я дуже довольна, мені тут нравиться, так що не хочу я нікуди. Такий виходить. Те тісто ще кладеться. Я кладу цедрочку з апельсинчика або з лимончика. А це подружжя Орлових. Пані Тетяна з чоловіком Сергієм приїхали з окупованих Олешок, що на Херсонщині. Їх будинок затопило під час підриву росіянами Каховської ГЕС. До Прикарпаття шлях був довгим і небезпечним. Через Росію, через Колотаєвку, Покровськ. Чекали ми так, отак, бо от, інакше ми не могли сюди попасти. Іначе ніяк, тому що успіли, коли ту, що Колотаєвку не захватили. Так що. Ви утекли. Благодаря волонтерам, які у нас в Україні є. Після пережитого у Тетяни Миколаївни стався інфаркт. У Сергія Володимировича уже тут виявили цукровий діабет. Усіх мешканців прихистку обстежують лікарі. Проживання і харчування тут безкоштовне. Реалізувати проект для літніх людей з окупованих та прифронтових територій допомогли партнери з Австрії. Облаштували усе у приміщенні старої лікарні. Зробили тут капітальний ремонт. Багато з них, все ж таки, крім того, що житло, потребують все ж таки сторонньої допомоги і догляду соціального працівника. І тому покинути наші помешкання вони, по суті, не можуть, тому що їхніх рідних поруч тут немає, їх або взагалі немає, бо є одинокі люди, або рідні повиїжджали за кордон, чи десь мешкають в інших областях, навіть поближче до фронтових регіонів. За час роботи будинку для літніх людей тут прихистили понад сотню стареньких. Згодом деяких таки забрали родичі. Наймолодшим мешканцям, які тут живуть, по 60 років. Старший – 91. Нині тут більше 30 переселенців літнього віку з Донецької, Харківської та Херсонської областей. Ми намагаємося, як ви побачили, створити для них такі максимально домашні умови. Святкуємо дні народження. Хочу вам сказати, якби нас на Західній Україні прийнято це іменинка співати «Многоє літо». Для багатьох людей це було вперше в їхньому житті, і вони просто плакали, ну, від того такого і подиву, і радості.
ще. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. В Одесі демонтували комуністичні символи зі стели «Крила перемоги». Два ордени Леніна та радянської зірки власноруч зняли громадські активісти. Це була не перша спроба. Утім, цього разу вдалося завершити розпочати до приїзду правоохоронців. Поліція склала на активістів два адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Наразі міська рада Одеси блокує закон про декомунізацію та деколонізацію, хоча навіть очільник ОВА підписав відповідне розпорядження. Ми наразі виконали роботу міської ради, зробили їм послугу з демонтажу саме забороненої символіки. Це копія ордену Леніна, і вона не несе жодної якоїсь культурної цінності і не охороняється законом. Зазначу, під час останнього засідання Одеського виконкому замовником демонтажу імперських пам'ятників призначили управління капітального будівництва. Але міська влада дала зрозуміти, що швидким цей процес не буде. Усього мали б демонтувати 19 пам'ятників, зокрема й ордена Леніна на площі 10 квітня.